В Одесской области планируют проводить комплексные проверки детских домов. И делать это будут без предупреждения. Уже в эту пятницу утвердят состав комиссии и приступят к проверкам со следующей недели. Ми наголошуємо, що це буде відбуватися не по плану, який буде відомий для того, щоб ми ті ні. Я домовився з Артемом Поланським, да. Коли ми розмовляли, що це буде, вони створять якісь мобільні групи, так, і без попередження вони будуть приїжджати і дивитися, в якому стані воно знаходиться. Водій вранці буде знати, куди їхати. Крім водія, ніхто не буде знати. Кроме того, в ОГА заявили, что к любым экстремальным ситуациям в зимний период готовы. Так уже на 80% подготовили зимнюю технику и 100 автомобилей повышенной проходимости в медслужбе. Также планируют запустить 279 пунктов обогрева.